Унікальні матеріали з історії тернопільського футболу від часу його зародження до сьогодні мають можливість побачити усі, хто завітає у Державний обласний архів. Серед численних експонатів – документи, книги, програмки до матчів, афіші, газетні публікації, унікальні світлини, клубні футболки та багато іншого. Усе це вже побачили перші відвідувачі виставки, які завітали на її відкриття. Серед них – віце-президент Федерації футболу України Володимир Мариновський. На його думку, усе те, що зараз відбувається у тернопільському футболі, також заслуговує згодом стати яскравою сторінкою в його історії. Багато зроблено, але багато не вистачає. Я думаю, що при спільному зусиллі влади, громадських організацій, які займаються футболом, федерації футболу, я думаю, що ми зробимо все, щоб футбол на Тернопільщині розвивався краще, щоб якомога більше. Тут сьогодні сказали, що мало дітей займаються футболом, то я хочу поправити і сказати, що сьогодні, як ніколи, батьки стільки діток водять на секції, що секції перегружені, і слава Богу, ми це підтримуємо, ми тішимося, тому що буде з кого вибирати. На виставці представили експонати з фонду архіву, а також із особистих колекцій історика тернопільського футболу Віталія Поповича та бережанського краєзнавця Миколи Проціва. Загалом наша виставка складається з кількох частин, це хронологічно, від початку століття, від коли футбол сюди прийшов, і тут у нас збережені і суддійські звіти, і табличка регіональна тоді ще польського чемпіонату, це часів Тернопільського воєводства. Вони тоді проводили чемпіонати за регіональним кущовим таким принципом. Власне, в нас є дуже велика колекція, яку зібрав співавтор нашої виставки Віталій Попович. Окремий розділ виставки – це так званий «Золотий період» в історії тернопільського футболу. Це час, коли тернопільська команда «Цукровик», згодом «Авангард», а потім «Будівельник» стали грати в майстрівській лізі. Спершу в класі «Б», згодом у класі «А» і насамкінець у другій лізі. Почесне місце на виставці займають експонати тернопільської «Ниви». З унікальних речей можна дізнатись про перші кроки «Ниви», зроблені у Підгайцях, змужніння команди у Бережанах і здобуття слави у Тернополі. Виставка в архіві триватиме до кінця грудня.